Слава Ісусу Христу! В ефірі новий випуск католицької програми «Скеля». Сьогодні церква переживає особливий період, коли Папа Римський Бенедикт XVI зрікся престолу і незабаром відбудеться вибір нового папи. Про цю та інші події ми й поговоримо в нашій програмі. Чим жила церква в лютому? Найважливіше за час служіння Папи Бенедикта XVI. Що таке конклав і як він проходить? А розпочнемо ми з огляду подій. 2 лютого у Львівському храмі Стрітення Господнього відбувся парафіяльний відпуст. Урочисту святу месу очолив ректор Львівської духовної семінарії Римсько-католицької церкви отець Олег Соломон. В ній також взяло участь багато вірних та семінаристи, оскільки ця святиня до 1946 року була семінарійним костелом. Також в урочистості взяли участь представники монаших згромаджень, які в цей день святкували День Богопосвячених осіб. Всі богопосвячені особи, наприклад, як я, монахи, монахині, ми святкуємо свій день, бо так як Діва Марія і Йосиф принесли Ісуса Малого, щоб посвятити Богу, і так і ми святкуємо цей день своє посвячення, свою монашу дорогу. 9 лютого 2013 року в місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області в латинській катедрі святих апостолів Петра і Павла єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський уділив єпископське свячення отцю Радославу Змитровичу зі згромадження місіонерів облатів Непорочної Марії. Співсвятителями були митрополит Львівський архієпископ Мечислав Мокшицький і єпископ-помічник Кам'янець-Подільської дієцезії Ян Німець. В урочистому богослужінні також взяли участь єпископи Католицької церкви Латинського і Східного обрядів в Україні, серед яких блаженніший Любомир Гузар, єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Леон Малий, єпископ Антоній Діаменко, єпископ Пінської діоцезії з Білорусі, отець Пьотр Тарнавський, представники органів державного і місцевого самоврядування та дипломатичних відомств, місцеві священники і віряни, духовенство та гості з-за кордону, зокрема, отці облати з України і Польщі. Одинадцятого лютого папа Бенедикт XVI шокував увесь світ своєю заявою про відставку. Папа зазначив: «Неодноразово роблячи іспит свого сумління перед Богом, я впевнився у тому, що з огляду на похилий вік, мої сили вже не є достатніми для належного здійснення Петрового служіння. Я добре усвідомлюю, що це служіння задля його духовної суті повинно здійснюватися не лише ділами і словами, але не меншою мірою страждаючи і молячись. Однак у сучасному світі, який швидко змінюється та схвильований питаннями великої ваги для життя віри, щоб керувати човном святого Петра та звіщати Євангелія, необхідні також сили як і тіла, так і духа. Сили, яких останніми місяцями у мене настільки поменшало, що мушу визнати свою нездатність добре звершувати доручене мені служіння. Тому, добре усвідомлюючи серйозність цього акту, з повною свободою заявляю про те, що зрікаюся зі служіння єпископа Риму, наступника святого Петра». Право єпископа Риму на відставку прописане у другому параграфі 332 канону. У ньому зазначено, що зречення набуває чинності, коли було доконано свобідно і було відповідно об'явлено, а також не вимагає нічийого прийняття. 14 лютого на постійному синоді єпископів Української греко-католицької церкви, який відбувався в Княжичах біля Києва, було прийнято рішення освятити Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві під час міжнародної всецерковної прощі з нагоди 1025-річчя хрещення Русі України. Отож, хочу запросити усіх наших вірних прибути на прощу до нашого Патріаршого собору, яка відбудеться 18 серпня цього року, і взяти участь в освяченні нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового. Звістка про заречення Святішого Отця шокувала не лише церкву, а й увесь світ. У ЗМІ ми стаємо свідками різноманітних дебатів, здогадів, дискусій навколо цієї теми. Церква в Україні досить швидко відреагувала на цю подію,
І конференція єпископів Римо-католицької церкви на чолі з архієпископом Мечиславом Мокшицьким 14 лютого видала лист у справі відставки Святішого Отця. Отже, послухаємо цей текст. Слова єпископа Римського викликали шквал коментарів, які намагались відповісти на ряд питань щодо рішення папи Бенедикта XVI. Своїм листом не прагнемо входити в полеміку, що піднялася в цілому світі через вчинок Святішого Отця. Будучи здивованими, як і усі, відчуваючи у серці жаль і смуток, з великою повагою приймаємо рішення Його Святості Бенедикта XVI і просимо також вас, у дусі послуху і з почуттям права на вільну волю, яку має папа, прийняти його свідоме зречення і дякувати Богу за цей час понтифікату. Тому просимо і заохочуємо, щоб у кожній парафіяльній спільноті в нашій митрополії відбулись подячні святі меси за дар служіння Бенедикта XVI у неділю 24 лютого, випереджаючи закінчення понтифікату 28 лютого, визначеного Святішим Отцем. Натомість після закінчення понтифікату у період «Седе ваканте» і аж до обрання нового папи не будемо згадувати імені Святішого Отця в каноні Святої Меси, опускаючи слова «з нашим папою», а згадувати лише ім'я дієцезіального єпископа. Відповідальність за обрання нового папи лежить не лише на кардиналах-виборцях, але стосується цілої спільноти церкви, яка має обов'язок молитися до Святого Духа у намірах доброго вибору папи і за усіх членів конклави. З почуттям відповідальності за добро церкви просимо про відправлення святих мес 3 березня 2014 року у кожній парафії в інтенціях обрання нового папи і за членів конклави. Спеціальним акцентом цієї молитви нехай буде спів гімну до Святого Духа «О Дух Сотворитель, прийди». Наша редакція підготувала відеозгадку про час правління папи Бенедикта XVI з найважливішими подіями та рішеннями, які прийняв Святіший Отець, з коментарями Мечислава Мокшицького, який, як відомо, був секретарем нинішнього папи, а також ми розповімо, що буде далі з Йосифом Ратцінгером після 28 лютого. Понтифікат Бенедикта XVI, що тривав майже 8 років, стилістично відрізнявся від понтифікату Івана Павла II, проте доктринально був його продовженням. Німець, менш спонтанний та імпульсивний, ніж поляк, був не менш непохитний у фундаментальних справах віри та моралі. Кардинал Йозеф Ратцінгер з великою покорою перейняв престол єпископа Риму на третій день після 78-го дня народження, оскільки ще у 97-му році хотів відійти від справ у конгрегації до справ віри, яку він очолював. Я пам'ятаю, він писав 2 рази до папи Івана Павла II свою просьбу, щоб він йому дав дозвіл іти на емеритуру. Перший раз, пам'ятаємо, мав поважну також хворобу, а другий раз я і Іван Павло II мені диктував ліст до кардинала Ратцінгера і просив в цьому листі до нього, щоб він більшу частину праці передав своїм співпрацівникам, але папа хоче, щоб він там залишився, щоб над тим всім чував, можна сказати, контролював цю цілу працю, бо Іван Павло II знав, що це людина, що це великий теолог і має також велику відповідальність, а також великий авторитет в цих справах. Бенедикт XVI продовжував курс свого попередника. Зокрема, гаряче підтримував молодь, про що свідчать його часті візити на світові дні молоді в Німеччині, Австралії та Іспанії. Загалом папа відбув 24 апостольські подорожі, останні з яких до Мексики, Куби та Лівану, напевно, були нелегкими для понтифіка. Він також хотів приїхати до нас на 60-ліття митрополії у Львові, але інші обов'язки і ситуація не дала йому цієї можливості, але в цьому році він послав до нас в спосіб винятковий спосіб 2 своїх делегатів в червні на Конгрес Евхаристичний прибув до нас кардинал Комастрі, а в вересні кардинал Томко. Це був дуже великий жест папи. За першим разом він подарував для нашої єпархії свій папський срібну чашу, а в вересні кардинал Томко привіз для
нашій матері ласкавої в катедрі папську золоту вервичку. За свого понтифікату Бенедикт XVI видав 3 енцикліки. У 2006-му опубліковано «Deus Caritas Est» – «Бог є любов». В цій енцикліці говориться про те, що людина створена на образ Божий, який є любов'ю, тому має змогу служити Богу та іншим людям у любові, як це, наприклад, робила Тереза з Калькутти. Друга енцикліка «Спе Сальві» – «Врятований надією», розглядає чесноту надії у світлі сучасного суспільства. У 2009 році енцикліка «Caritas in Veritate» – «Милосердя в правді» закликає до соціальної справедливості та відродження етики в економічних відносинах. Папа Бенедикт XVI був, можна сказати, чоловіком дуже покірним, але такою людиною, був дуже вражливим чоловіком. Можна сказати, що таким нешміливим, але дуже працьовитим. Він багато часу призначав на молитву і на свою працю, то значить писав і читав. І ми знаємо, як його проповіді, його енцикліки, пастирські листи були дуже глибокі, були достосовані до сьогоднішньої ситуації, чи політичної, чи церковної. Всі люди його з великою повагою і увагою слухали. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Консервативний Бенедикт XVI також любив ламати церковні традиції. Наприклад, з 2005 року блаженними було проголошено більше ніж 100 людей. Зокрема, Івана Павла ІІ, не чекаючи традиційного періоду 5 років по його смерті. Канонізовано 44 святих, і попри встановлену традицію проголошено 2, а не 1 вчителя церкви, серед яких опинилась Хільдегарда Бінгемська, четверта жінка, котра отримала цей титул. А також канонізував 2 святих, блаженного Йозефа Більчевського і блаженного Зигмунта Гроздавського у 2005 році. За правління папи не бракувало і важких ситуацій. Під час паломництва до Африки 2009 року він виразив думку, що розповсюдження презервативів не зупинить епідемію СНІДу, а навпаки лише поглибить проблему. Після шквалу критики у світовому ЗМІ пояснив, що використання презервативів дозволено у певних випадках, проте взагалом це зводить людську сексуальність з прояву любові до примітивного рівня самозадоволення. У 2010-му папа вселюдно перепросив за випадки педофілії з боку священників і пообіцяв, що церква зробить все можливе, щоб ретельніше підбирати кандидатів на священство, аби такі ситуації більше не повторювались. Крім того, папа лишався вірним курсу екуменізму та збереження християнських цінностей Івана Павла ІІ. Бенедикт XVI відродив Триденську месу та робив усе можливе, щоб повернути лефевристів у лоно церкви. Погодився на перехід до католицької церкви багатьох англіканських спільнот. Продовжував діалог з юдаїзмом, відвідав синагогу, зустрічався з Далай-ламою, організував перший католицько-мусульманський форум. 11 лютого прийняв історичне рішення достроково залишити Святий Престол. Обов'язки предстоятеля йому залишається виконувати до 20 години 28 лютого. Такий прецедент не перший в історії. До цього вже 5 пап скористалися правом відречення від престолу. Сьогодні Бенедикта XVI можна порівняти з папою Целестином V, який вів суворе монаше життя і прийняв папську тіару під натиском кардиналів. Він пробув єпископом Риму лише 5 місяців і зрікся престолу 13 грудня 1994 року, аби далі вести аскетичне монаше життя. Так само 85-річний Йозеф Ратцінгер, який незабаром стане почесним єпископом Риму, зможе провести спокійну старість за стінами Ватиканського монастиря. Grazie. Ritorniamo alla preghiera. лютого о 20:00 закінчується повноваження теперішнього папи Римського Бенедикта XVI.
Церква вже готується до обрання нового понтифіка. Вибори, тобто конклав, за участю кардиналів католицької церкви, повинен відбутися не пізніше 20 березня. У наступному нашому сюжеті ми розповімо про нелегкий процес вибору нового папи. У 1271 році вибори нового папи вже тривали 33 місяці. Жителі міста Вітербо, обурені бездіяльністю та інтригами кардиналів, вимагають зачинити їх у фортеці, обмежити їхнє харчування та зняти дах, щоб стихії природи допомогли у виборі нового папи. Таким чином, дуже швидко було обрано Григорія X, який через 3 роки, попри обурення кардиналів, затвердив новий закон вибору папи у суворих умовах, який сьогодні ми знаємо як конклав, що дослівно означає «під замком». Цього року 266-те обрання єпископа Риму відбудеться не пізніше 20 березня. В конклаві братимуть участь кардинали, які не досягли 80-го року життя. Таким чином, із 209 кардиналів лише 116 можуть обрати і бути обраними. Виборці розмістяться у будинку Святої Марти, а вибори проведуться традиційно у Сикстинській капелі. Будь-який фізичний чи дистанційний контакт кардиналів із зовнішнім світом на час конклаву заборонений. Вибори попереджує глибока молитовна і зосереджена атмосфера, котру уся церква зберігає впродовж конклаву, аби Дух Святий покерував вибором нового папи. У першій фазі, що називається прескрутініум, обирається 3 скрутаторів, членів лічильної комісії, 3 інфірмаріїв, вони забирають голоси у кардиналів, котрі знаходяться в лазареті, і 3 ревізорів. У другій фазі конклаву – скрутініум. Кардинали вписують на карті ім'я кандидата, складають бюлетені в урну. Інфірмарії забирають голоси у виборців, що знаходяться у лазареті. Кожен кардинал, коли вкладає бюлетень до урни, вимовляє слова присяги. Свідок Христос Господь, котрий буде мене судити, що я вибираю того, котрий, вважаю, перед Богом повинен бути вибраний. Після цього картки перемішують і перевіряють, чи збігається кількість бюлетенів і голосів. Скрутатори розкривають бюлетені, записують імена обраних, виголошують їх в голос, а також один з них нанизує бюлетені на нитку. Турів голосувань може бути багато, а обрання папи може тривати більше, ніж 3 дні. У випадку незгідності кількості голосів та кількості виборців, а також коли голосів є замало для обрання, бюлетені спалюють зі спеціальними хімікаліями, що утворюють чорний дим. Третя фаза конклаву – постскрутініум. Настає, коли новообраний папа отримує 2/3 плюс 1 голос. Ревізори контролюють збереження і спалення бюлетенів та всіх записів. І білий дим є сигналом для вірних, що церква має нового єпископа Риму. Після обрання папи до зали запрошується секретар колегії кардиналів і папського обер-церемоніймейстра. Кардинал-декан запитує новообраного, чи він приймає вибір верховним первосвященником, та яким буде його нове ім'я. Після прийняття свого призначення новий папа переодягається у білу сутану та червону стулу. Кардинали виражають йому повагу і послух, а кардинал протодиякон виголошує з ложі блаженств славнозвісну «Абемус папам». Після цього новообраний понтифік уділяє благословення «Урбі ет орбі». Це все на сьогодні. Наступний випуск католицької програми «Скеля» дивіться 31 березня на телеканалі ZIK. А попередні матеріали ви завжди зможете знайти в мережі інтернету.
Заохочуємо вас до молитви за Святішого Отця, а також за вибори нового папи. Ми з вами прощаємося, залишайтеся з Богом.